10 порід собак, які страждають від самотності. Всі собаки люблять бути в компанії своїх господарів, але деякі з них потребують більше часу разом, ніж інші. Хоча тривога розлуки взагалом властива майже всім породам, деякі з них важче переносять самотність, ніж інші. Бордер-коллі. Відомо, що бордер-коллі мають неймовірну кількість енергії, що вимагає щоденних фізичних навантажень. Вони також більш схильні боротися з нудьгою, коли залишаються на самоті. Це часто може призвести до деструктивної поведінки та надмірного гавкоту. Щодня приділяйте цим собакам щонайменше 45 хвилин фізичних вправ, що допоможуть зменшити поведінкові проблеми. Німецька вівчарка. Подібно до бордер-коллі, німецька вівчарка вважається високоенергійною. Проте вони не тільки мають високі вимоги до фізичних навантажень, але й відрізняються високим інтелектом. Це поєднання може призвести до підвищеного ризику нудьги та тривоги розлуки, коли вони залишаються на самоті. Німецькі вівчарки з тривоги розлуки можуть проявляти деструктивну поведінку, надмірний гавкіт і навіть агресію. Більшість німецьких вівчарок потребують щонайменше 45 хвилин щоденних фізичних вправ, а також якісного проведення часу зі своїми господарями. Австралійська вівчарка. Австралійська вівчарка перебуває на абсолютно новому рівні енергії. Відомо, що більшість австралійців просто відскакують від стін. Якщо ці собаки не отримують достатньої кількості щоденних вправ, вони можуть страждати від сильного страху розлуки та деструктивної поведінки. Тож запропонуйте собаці хоча б годину щоденних фізичних вправ і проводьте з ним багато часу щодня. Сибірські хаски. Сибірські хаски не тільки мають багато енергії, але й надзвичайно прив'язуються до своїх господарів. Коли сибірський хаски залишається надовго на самоті, він схильний до надмірного виття та руйнівної поведінки. Сибірські хаски потребують щоденних годинних фізичних вправ, а також багато часу з господарем. Італійський хорт. Італійський хорт – чудовий компаньйон. Ці собаки формують тісні зв'язки зі своєю сім'єю, і ніщо не приносить їм більше насолоди, ніж проведення часу з тими, кого вони люблять. З цією близькістю пов'язаний підвищений ризик тривоги при розлуці. Часто це призводить до деструктивної поведінки та нещасних випадків у домі. Рекомендують виводити італійського хорта на 20-хвилинні прогулянки, перш ніж залишити його на самоті. А взагалі, проводьте з ними достатньо часу. Гаванський бішон. Цей пес був виведений спеціально для того, щоб бути собакою-компаньйоном. З цієї причини вони формують тісні зв'язки зі своїми господарями, тому їм часто важко залишатися на самоті. Щоб уникнути деструктивної поведінки та нещасних випадків у будинку, радять виводити гаванського бішона на півгодині прогулянки, перед тим, як залишити його на самоті. І проводьте якомога більше часу з ним вдома. Мальтійська болонка. Мальтійська болонка – ще один собачий друг з цього списку, який був виведений спеціально для того, щоб бути компаньйоном. Вони люблять якомога частіше перебувати на колінах у господаря. Їм дуже важко залишатися на самоті протягом тривалого часу. Тож собак цієї породи беруть на прогулянку перед тим, як залишити наодинці. Той пудель. Той пудель неймовірно ласкавий, добродушний і люблячий. Вони часто стають залежними від присутності своїх господарів через тісні зв'язки, які вони створюють. У багатьох випадках собаки борються з тривогою, пов'язаною з розлукою. Саме тому з собаками цієї породи варто проводити багато часу і давати додаткову активність перед тим, як залишити вдома. Французький бульдог. Французький бульдог відомий своєю пристрастю до спілкування з людьми. Вони люблять перебувати в присутності тих, кого люблять, і часто страждають, коли залишаються наодинці. На самоті вони можуть демонструвати руйнівну поведінку, але найбільше відомі своїм надмірним виттям. Через це радять не лише проводити з собакою достатньо часу, а й брати його на прогулянку перед тим, як залишити вдома самого.
Чіхуахуа. Чіхуахуа хоче завжди бути прикріпленим до свого господаря. Вони звикли, що до них ставляться як до дітей, а не як до крихітних собак. Тому вони важко переживають тривалу розлуку з господарем. Чіхуахуа з тривогою розлуки можуть проявляти надмірний гавкіт та руйнівну поведінку. Для чіхуахуа, як і для інших собак в списку, корисна хоча б 15-хвилинна прогулянка перед тим, як залишити їх наодинці. Друзі, а ваші хвостики страждають від самотності? Як ви з цим справляєтесь? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь! А також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою «Земля».